Перед тим, як почати заповнювати анкету, нам варто зібрати деяку інформацію, мати її під рукою. В першу чергу я вам раджу взяти вашу рожеву картку, взяти копію вашої трудової книжки, якщо у вас є такий документ, якщо є її переклад, це просто чудово. Також зібрати ваші документи про попередню освіту і мати під рукою ту довідку, яку вам видав данський навчальний заклад, куди ви поступили. Тому що вам з цих документів потрібна буде певна інформація. Якщо у вас немає документів про попередню освіту, а також про стаж роботи, то варто накидати список в хронологічному порядку, з яких дат по які ви де навчалися, де ви працювали, з назвами відповідно навчальних закладів та ваших роботодавців, включаючи данських, якщо ви також працювали в Данії. Далі нам знадобиться наступна інформація. В першу чергу буде великий квест знайти CVR-номер навчального закладу. Деякі заклади дуже дисципліновані, наприклад, ось Орхус університет має свій CVR-номер прямо на сторінці. Куди б ми не зайшли, на яку вкладку завжди внизу буде контактна інформація, і ось цей CVR-номер тут надрукований. Така сама ситуація, наприклад, з сельфом. Якщо ми натискаємо на контактну інформацію, то тут ми можемо також знайти оцей CVR-номер. Деякі заклади не такі дисципліновані, наприклад, Via College, для того, щоб ми знайшли цю інформацію про CVR-номер, нам потрібно натиснути на контакт. І коли ми знаходимо цю сторінку, то тут вже для поставників є ось такий номер. Так, тут є інформація про CVR-номер. Деякі навчальні заклади дуже-дуже засекречені. Наприклад, університет Копенгагену не хоче показувати свій CVR-номер. Ой, вибачте, CVR-номер. І куди б ми не тицяли, де б ми не шукали, я на сайті навчального закладу цю інформацію знайти не змогла. В такому випадку ми йдемо на CVR API. Ми знаємо цей сайт у зв'язку з полюванням на недоброчесних роботодавців. І тут ми вводимо вже в пошук, власне, університет Копенгагену. Зверніть увагу на наступне, що іноді цей сайт трішечки дурить, тому варто бути обережним. Наприклад, якщо я пишу Копенгагенський університет тут в полі пошуку, то мені видає ось цей довгий-довгий список з датабази. Оце ознака того, що я дійсно потрапила на навчальний заклад, тому що про навчальний заклад дійсно багато такої інформації. Коли я переходжу до фірми, ось сюди треба натиснути GotCVExample, то я тут бачу CVR-номер, але слід пересвідчитися, що ми потрапили дійсно на потрібний нам заклад. Пересвідчитися ми можемо, подивившися на галузь. В галузі має бути вказано щось про освіту. Ну, наприклад, університет належить до галузі вищої освіти на університетському рівні. Це відповідає дійсності. Можна, наприклад, перевірити ось така пасточка, в яку я попалася. Я хотіла знайти на цьому сайті номер Орхус університету. І коли я вводжу в пошук Орхус університет, мені видає ось таку невеличку табличку. Це вже мене насторожує, тому що ми бачили, який це список для університету Копенгагену. Коли я переходжу до фірми, мені видає якийсь біогаз, якийсь там фаудвель, і його галузь – це інші організації та спілки. Це вже мене насторожує. Але якщо я вводжу оцей номер, CVR-номер Орхус університету, який вказаний на їх сайті, то мені видає ось такий довгий список, знову таки, як і на університеті Копенгагену. І коли я натискаю сюди, то
дивимось на галузь бранча, така сама, як і в університету Копенгагену, теж вища освіта на університетському рівні. Тому будьте уважними, якщо вам не вдається знайти CVR-номер на сторінці самого закладу, ви можете скористатися сайтом CVR API, але дуже уважно перевіряйте, щоб ви дійсно знайшли потрібний вам номер, а не просто якусь організацію, яка є дотичною чи дочкою до університету чи іншого навчального закладу, який вам потрібний. І відповідно в галузі, якою займається той заклад, має бути вища освіта, середня спеціальна освіта, коротка вища освіта або щось подібне, але ніяк не інші організації чи щось інше. Далі, наступний момент, який нам потрібно буде знати, це рівень освіти. Про це знов-таки дисципліновані навчальні заклади пишуть на своїй сторінці. Ось, наприклад, Via College, до кожної освіти є навіть у самому заголовку класифікація. Це професіон бечела, це диплом інженера, це гімназична освіта і так далі. Так, є тут ЕГЕС Академії Луденеса і багато-багато іншого. Тобто ми звідси можемо цю інформацію взяти. Іноді ця інформація не так чітко видна, якщо ми подаємо на бакалавра чи кандидата та магістра, то це ми також в принципі, знаємо, так? Іноді з оцими короткими вищими освітами можна заплутатися. Якщо мова йде про середню спеціальну, то просто пишіть EUX або EUD, в залежності від того, куди ви поступили. Середня спеціальна освіта для дорослих буде називатися EUV. Але якщо ви напишете EUD, нічого страшного не станеться, тому що, в принципі, ця класифікація не є принциповою. Далі нам потрібно буде дізнатися, хто в нас є відповідальною особою. Цю інформацію ми можемо взяти з тієї довідки, яку нам видав навчальний заклад, і просто взяти замість контактної особи ту особу, яка видала нам цю довідку. Також ми можемо вказати нашого декана, нашого Udenesis Ansvali, нашого Undervisningschef, або як у вас називається ота позиція, хто відповідальний саме за вашу спеціальність, за ваш факультет. Ще одна цікава річ, яку нам варто дізнатися, це тривалість нашої практики. Є така графа у анкеті, ми маємо вказати, скільки тижнів триває наша практика. Оця інформація може бути дуже-дуже важкою для того, щоб її знайти. Деякі навчальні заклади дуже чесно пишуть структуру освіти. Це ми маємо пошукати на сайті самого закладу, саме в тій статті чи у цій сторінці, де мова йде про дану освіту, яку ми обрали. Іноді нам пощастить, і ми цю інформацію побачимо. Зверніть увагу, що нам потрібно буде вказати сукупну тривалість практики або Oplern і Firma, те, що ми називаємо Lehrpläne, так? Іноді написано, що там перший фоліоп там 20 тижнів, потім плюс 8 тижнів, плюс стільки-то тижнів. Нам це все варто порахувати. Але дуже часто практика обозначається у наступних форматах. Ось, наприклад, сторінка Сельфо і тут у Денесис Обюкнінь проілюстрований просто от такими смужечками. І оцей оплень, тобто тривалість практики, зазначена жовтим кольором, і ми не можемо порахувати, скільки це триватиме. Далі, наприклад, якщо ми дивимося на якусь освіту, ось знову-таки я показую диплом інженера Udenis, Software Technology Орхус університету, то тут практика зазначена у форматі STS-поінтів. Знов-таки, скільки тижнів ми дізнатися не можемо, навіть коли ми натискаємо сюди і нам показує список предметів, ми можемо почитати більше про цей перебіг, тобто про практику, ніде
Кількість тижнів ми отак швидко знайти не можемо. Все вимірюється у поінтах. Тому цю інформацію нам слід запитати в нашого студівайледера на, вже скажімо, на очній зустрічі, так, або написати листа, але ця інформація нам потрібна для того, щоб заповнити нашу заявку. Тому, якщо ви не можете цю інформацію знайти на сайті навчального закладу, то знов-таки подбайте про це. Заздалегідь запитайте в навчальному закладі, скільки у вас триватиме практика у тижні. І ще одна інформація, яка нам знадобиться, це тип наших дозволів, які в нас були попередні. Зверніть увагу, що є такі назви, як Udense Zielgnüten. Це буде актуально для тих, хто вже має цей дозвіл і змінює навчання. Це називається прив'язаність до навчання. Якщо в нас SL1, SL2, якщо ви це напишете, данська міграційна чи сірі не зрозуміють, про що ви, тому що це назва, скажімо, народна. Вона неправильна, вона безграмотна. SL1, SL2 – це номери чи коди анкет, які ми заповнюємо для отримання візи. Насправді статус називається von Rheinfrau України. Також в нас є фамілія Sommerfrenze, воз'єднання родини, в тому числі ми можемо бути фамілія Sommerfeld after jure, якщо ми воз'єднані за правилами ЄС, або ми можемо бути Mitfühlende Familie, die Arbeitsstelle. Це супровід особи. Зверніть увагу на важливу відмінність. Багато хто плутає оці типи воз'єднання і супровід, я вже мільйон разів чула від українців, що о, в мене супровід, мій чоловік на робочці. Ні, любі, якщо ваш чоловік на робочці, у вас супровід, а не воз'єднання. Воз'єднання можна отримати, якщо ви воз'єднуєтеся з громадянином Данії, з громадянином ЄС або з тим, в кого є перманент вже 3 роки, і то, якщо ви спеціально подавалися на воз'єднання, якщо ви продовжували супровід, який ви отримали ще коли ваш супруг чи супруга перебували на робочій візі, то у вас все ще супровід. Це суттєва різниця. І зверніть на це увагу, це важливо, тому що якщо ви надаєте неправдиву інформацію про себе, ваш дозвіл на проживання буде анульований або вам буде взагалі в ньому відмовлено. Якщо ви не розбираєтесь у цій термінології, просто поставте це відео на паузу і перепишіть данські назви тих дозволів на проживання, які релевантні саме для вас. Все, на цьому я завершу, і в наступному відео ми будемо розглядати, яким чином ми заповнюємо анкету. Всім па-па, побачимось в наступному відео.